20 в Україні. Час новин на ОТР. Підбиваємо підсумки 24 жовтня. Я Софія Бляєва. Мої вітання. Розпочинаємо випуск з новин з фронту. У зоні АТО загинули 4 наші бійці. У прес-центрі штабу повідомили, від початку доби вогнева активність російсько-окупаційних угруповань була незначною, проте навіть невелика кількість обстрілів українських позицій призвела до значних втрат. На жаль, у результаті обстрілів на Маріупольському напрямку 2 наших військовослужбовців отримали поранення, несумісні з життям. Ще 2 бійців отримали поранення у результаті підриву на невідомому вибуховому пристрої. Крім того, ще 2 військових загинули і 1 отримав поранення унаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої на Донецькому напрямку. Новий скандал між українськими можновладцями і Міхаїлом Саакашвілі. Генеральний прокурор України звинуватив лідера руху нових сил у підготовці державного перевороту і заявив, що вже є усі підстави для його депортації. Міхаїл Саакашвілі не забарився з відповіддю, назвав це помстою влади і заявив про намір переїхати в наметове містечко біля будівлі Верховної Ради. 20 джигітів та нарізні стволи. З такою командою, за версією генпрокурора, лідер руху нових сил готував державний переворот. За даними Луценка, Саакашвілі в часи керування Одеською областю незаконно оформив дозвіл на проживання в Україні цим 20 грузинам. Саме вони, з нарізною, в тому числі зброєю, охороняють Саакашвілі, перебувають у таборі і планують цей силовий переворот. Це не пройде. Ні українські громадяни, ні тим більше заїжджі гастролери. Державна міграційна служба вже займається видворенням цих громадян Грузії, про яких говорив генпрокурор. 3 вже депортовані. Про одного з них каналу АТР розповіла прес-секретар Юрія Луценка Лариса Сарган. Людину, яку видворили, у неї був термін 10 років засудження. То це яка людина? І за що вона була засуджена? Чи можна сказати, що вона діяч культури? Ні, звичайно. Депортовані приїхали разом з Саакашвілі з Грузії розбудовувати Україну, каже соратник Міхаїла Давид Секверелідзе. За тяжелое уголовное, особо тяжелое уголовное преступление, за попытку или подготовку государственного переворота, Юрий Витальевич Луценко применяет депортацию. Не допросив даже ни одного из них, взяли и депортировали. Это стыдно, я думаю, это стыдно. Это очень низко, это мафиозный поступок, но это ни в коем образом не остановит тот процесс или не поменяет мнение украинцев, а Порошенко и его окружение. Помста влади, так Міхаїл Саакашвілі відповів на заяву генпрокурора. Активісти під Радою не закликають нікого атакувати, лише вимагають виконати їхні вимоги. Саакашвілі впевнений, що влада хоче його екстрадиції за кримінальною справою, яку в Грузії порушили ще після Майдану. Я у них застрял в горле. Они хотят депортировать меня, экстрадировать к грузинскому русскому олигарху Иванишвили, который поручил это задание от Владимира Путина. Об этом Путин заявлял неоднократно публично. Об этом Медведев заявлял неоднократно публично. Против меня в Грузии дело возбудили только после того, как я приехал, стал на Майдане тут. Колишній очільник Одеської ОДА оголосив, що найближчим часом приєднається до протестувальників під Верховною Радою у Києві. Крім того, політик заявив про готовність переїхати жити у намет. Людмила Горпинич, Дарина Іванюденко, Євген Казикін, Заман, АТР. Президент України Петро Порошенко поскаржився на зрадофілів. Так він назвав тих, хто критикує позитивні зміни в країні. Зокрема, мова йде про нову будівлю театру на Подолі в столиці, яку реконструювали коштом корпорації «Рошен». Звичайно, що в країні є зрадофіли. Як кажуть українське прислів'я, яким і тризуб над Кремлем постав, вони скажуть, що криво стоїть. Вони і тут знаходять приводи для печалі. І дороги криві, і мости короткі, і театри в історичний пейзаж не вписуються. Звичайно, крутіше було би побудувати космодром для міжгалактичних польотів, а не завод з виробництва упаковки.
З Миколи Коханівського зняли наручники, оскільки збіг 72-годинний термін з моменту затримання лідера українських націоналістів. У Святошинському районному суді ще триває засідання з обрання запобіжного заходу лідеру добровольчого руху ОУН. Прокуратура вимагає для Коханівського запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб, але той у судовій залі вже сидить на лаві поруч з адвокатами. Два депутати – Ігор Луценко та Ігор Мусейчук – пропонують взяти Коханівського на поруки. Коханівського затримали позавчора, після того, як він після сварки з одним з командирів правого сектора стріляв в нього з травматичного пістолета. Суд ще вчора мав обрати для нього запобіжний захід, однак засідання перенесли на сьогодні. Незадоволені активісти розгромили зал засідань і на ніч забарикадувалися. Поліція зранку штурмувала залу суду. Затримано 30 осіб. Про те, як розвивалися події, розкаже Маргарита Потапова. Поліція б'є людей, пшикає людей балончиком прямо в приміщенні залі суду. Побите скло, розкорочені меблі та цегла. Так виглядала зала засідань у Святошинському райсуді Києва цієї ночі. Це прихильники затриманого Миколи Коханівського забарикадували суд. Суд переносить обрання йому запобіжного заходу на ранок. Активісти не хочуть, щоб лідера добровольчого руху ОУН вивозили в СІЗО. З апаратури, там журналісти кричали, хтось з журналістів кричав, там не бийте, апаратура. Просто про що це говорить? Про те, що був наказ просто бити і абсолютно не розбиратись, хто там що. Під ранок закінчився термін утримання під вартою, а це означає, що Коханівського треба відпускати. Активісти блокують вхід до зали суду зсередини. Вранці правоохоронці у відповідь застосовують газ проти активістів. Микола Коханівський теж травмується. Медики, які приїхали оглядати Коханівського, встановили, що його стан потребує негайного медичного, будемо казати так, дослідження для встановлення діагнозу, оскільки в нього є візуально побої на голові, на обличчі. Коханівського відвезли в лікарню. Близько 30 активістів і декількох журналістів силовики затримали і відвезли в Шевченківське управління поліції. Сьогодні в 10 годин ранку мною була дана команда розблокувати шляхом фізичного застосування спецпідрозділів поліції, що було здійснено на протязі декількох хвилин. Найбільш активні учасники правопорушення, я думаю, будуть затримані по статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Кореспондент «Уніан» Сергій Лефтер повідомив, що його кілька разів ударили. Також постраждав кореспондент Громадського Дмитро Реплянчук та Кирил Малишев з сайту «Страна.ua». Около 4-5 человек начали, то есть повалили меня на землю и начали бить. Я в это время кричал, что я журналист, что я пресса. В ответ они кричали, то есть, что «ах ты пресса, ну на тебя». Мы обратились в полицию, мы написали заявление про перешкоджання журналістській діяльності, будемо ждати последствий. Пізніше перед журналістами поліція вибачилась. Командира добровольчого батальйону ОУН Коханівського правоохоронці затримали 21 жовтня біля станції метро «Академмістечко» після стрілянини і сутички з бійцем добровольчого батальйону Русланом Качмалою, в якій обидва отримали травми. А коли мені по почві стріляють, це нормально? Лідер ОУН Микола Коханівський заявив, що стрілянина відбулася через те, що з гуртожитку біля станції метро «Академмістечко» примусово виселяють мешканців. Відома особа епатажно поводить себе на вулицях столиці, влаштувала бійку, яка закінчилася стріляниною. Буде притягатися до відповідальності. За фактом погромів у залі суду поліція відкрила справу за статтею 194 – це пошкодження майна. Якщо їх провину доведуть, активістам загрожує 5 років за ґратами. Маргарита Потапова, Людмила Горпинич, Заман, АТР.
Харківська прокуратура оголосила підозру водієві, якого 10 років тому вже судили за смертельне ДТП. Тоді під колесами його авто загинули 6 людей. І за кермом він був на підпитку. Суд ув'язнив чоловіка на 10 років, однак у 2015-му він достроково вийшов на волю. Із забороною керувати машиною 3 роки. Але цю заборону порушив. Його знову впіймали за кермом і знову на підпитку, без водійського посвідчення і на машині дружини. Це сталося ще влітку, але через різноманітні процедури підозру йому змогли оголосити лише зараз. Це було наприкінці літа. Відбувалося все це поблизу стадіону «Металіст». Патрульні побачили автівку, яка поводила себе дивно на дорозі, зупинили і побачили водія з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Сам кермувальник пояснив, що за кермо дружинного авто сів, коли ремонтував машину, аж раптом натрапив на ДАІ. Харків'янин знайшов пояснення і своєму нетверезому стану. В этот день не употреблял, но это не значит, что я не был пьяным. То есть на предыдущий день где-то принял 300-350 грамм. Есть особенность организма, что выветривается 15-20 часов. Я даже об этом, когда поехал, даже не подумал. То есть, Окупаційний суд у Криму залишив в силі арешт фігуранта справи українських диверсантів Євгена Панова. Родичі Євгена намагалися оскаржити арешт, який на початку жовтня окупанти продовжили до 9 грудня. Адвокати оскаржуватимуть це рішення у Європейському суді. 10 вересня торік ФСБ Росії повідомила, що затримала групу українських диверсантів. Російські спецслужби заявили, що Євген Панов і Андрій Захтій нібито планували здійснити теракти на півострові. Окупаційний уряд Криму призначив нового голову Державного комітету у справах міжнаціональних відносин і депортованих громадян. Ним став Ленур Абдураманов. Він раніше керував сектором міжнаціональних відносин в окупаційній адміністрації Феодосії. Донедавна пост голови Держкомнацу обіймав Заур Смірнов, колишній член Меджлісу, який після анексії перейшов на бік окупантів. Минулого тижня Смірнова попросили залишити посаду. Вони раділи приходу Путіна в Крим, а нині прокремлівський режим викинув їх з власних осель. У селищі Саміїз, це в окупованій Ялті, Міністерство оборони Росії залишило 4 родини без даху над головою. Чому і задля чого? Далі в Замані. Люди живут 40-50 лет, тут уже 3 поколения сменилось. Дети маленькие, грудные. Це відео публікував кримчанин. В цьому дворі живуть 4 родини, у 3 подружжя немовлята. Люди кажуть, живуть тут здавна, на своїй оселі мають усі необхідні законні документи. С 81-го года здесь живем, еще с Союза. Получается, при Украине мы тоже жили более-менее. С приходом в Россию мы исчезли из всех документов. Житло Олени залишилося у спадок від батьків. Їм за Радянського Союзу видали ордер на квартиру як співробітникам військового санаторію. Після російської анексії на ці помешкання накинуло око Кремлівське Міністерство оборони. Альтернативи людям військові не запропонували жодної. Висунули лише ультиматум виселятися. Они считают, что здесь сараи, что мы здесь живем незаконно, что мы просто шли и решили здесь вдруг пожить. Они нас отсюда выгоняют, они прям так на суде, их представитель, их юрист, так прям на суде и заявляла. Тот санаторий, там, та территория, она работает всегда круглогодично, наша территория не работает уже много лет. Территория готовится под застройку. Будинки межують з території військового санаторія. Міністерство оборони хоче перевести їх на свій баланс. Жителі впевнені, державний акт на землю, де стоять їх оселі, підробка. Головы Сибирского поссовета Николая Григорьевича Макаренко никаких действий по выдаче государственного акта военному санаторию произведено Сибирским поссоветом не было. Мало того, по факту подделки документов Сибирский поссовет подавал в следственные органы представлення о возбужденні уголовного діла. Ці люди не приховують. У 2014-му раділи анексії Криму та підтримували політику Росії. Я сам і на блокпостах стояв, і приймав участь в мітингі в Ялті за Росію.
Однак обіцяні блага від окупаційної влади не лише не побачили, тепер навіть не знають, де доведеться жити. Напередодні у них навіть відключили воду. Сподіватися ж на пошуки справедливості у суді прокремлівського режиму годі. Ільвіна Сидбулаєва, Заман, АТР. Росіяни намагаються розширити зону окупації за рахунок Херсонщини. Окупанти зазіхають на акваторію Сивашу. Про це заявив постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін. Як доказ, чиновник навів нещодавний скандал, коли 2 російських прикордонних катери заплили у затоку Сиваш і забрали сітки з риби українських рибалок. Аби приховати факт крадіжки, росіяни через свої ЗМІ звинуватили українців у браконьєрстві. Хоча українські рибалки з ліцензіями згідно міжнародних домовленостей мають законне право ловити рибу у всій акваторії Азовського моря та Сивашу. Вилучили з води законно там розташовані засоби лову разом із рибою. І після того, як українські прикордонники наблизилися до них, вони втекли на тимчасово окуповану територію АРК. Два місяці в СІЗО. Такий запобіжний захід суд Москви обрав для 48-річного Бориса Грица. На засіданні чоловік визнав свою провину частково. Напередодні він вдерся в редакцію радіостанції «Ехо Москви» і ножем ранив ведучу Тетяну Фельгенгауер. Після затримання заявив, що мав телепатичний зв'язок із журналісткою, яка його начебто переслідувала. Після психіатричної експертизи нападника визнали осудним. Сама Тетяна Фельгенгауер знаходиться в лікарні, вона при тямі, однак в стабільно тяжкому стані. Тим часом у мережі з'явився коментар свідка нападу на журналістку. Це її колега Іда Шарапова. Около часа, наверное, в 12:35 я сидела в гостевой комнате, зашла Таня, мы были вдвоем. Соответственно, подбежал этот мужчина, я не сразу я поняла, я подумала, что он, может быть, ее обнимает или еще что-то. Соответственно, потом я увидела, что пошла кровь. Наши охранники на этаже тут же его скрутили. Я взяла Таню за руку, и я повела ее на спецлифте вниз. Соответственно, вниз охрана нам помогла вызвать скорую. На момент, когда ее увозили, она была в сознании. Майбутній австрійський прем'єр покликав коаліцію друзів Росії. А от канцлер Німеччини проросійські партії в своєму уряді бачити не хоче. Щодо самої Росії, там також розгоряються політичні пристрасті. Претендентка на посаду президента Ксенія Собчак росіянам доводить – Крим український. Телеведуча провела першу прес-конференцію в новій якості. Далі в ефірі дайджест міжнародних новин. Крим український, так заявила Ксенія Собчак. Вона самовисуванка у кандидати в президенти Росії. І сьогодні провела першу прес-конференцію у цій якості. Питання про належність Криму їй поставили одним із перших. На конкретний вопрос я даю конкретний відповідь. Ми нарушили наше слово. Ми нарушили Будапештський меморандум 1994 года. Мы обещали, и мы это обещание не выполнили. Точка. Також Собчак висунула вимогу Кремлю. Телеведуча закликала звільнити усіх політичних в'язнів. Під час прес-конференції Ксенія Собчак представила керівника свого передвиборчого штабу Ігоря Малашенка, одного з творців телеканалу НТВ, і голову компанії Бориса Єльцина на виборах 1996 року. Шлях до влади. В Австрії наймолодший у світі очільник держави, 31-річний Себастьян Курц, запропонував ультраправим партіям увійти до правлячої коаліції. Партію Курца та його прибічників називають друзями Кремля. Вони неодноразово закликали зняти з Росії санкції і були частими візитерами в анексованому Криму. Пропрем'єрська партія консерваторів та крайньоправі свого часу уклали угоди про співпрацю з правлячою Єдиною Росією. Себастьян Курц пояснив свій вибір подібністю позицій двох партій, особливо щодо зменшення податків і контролю за міграцією. Щоправда, така коаліція, мовляв, може бути утворена лише з певними умовами. Новий уряд буде виступати за розвиток Австрії виключно у складі ЄС. Базова умова для мене – це чітка проєвропейська орієнтація. Австрія може бути сильною тільки якщо ми будемо не лише звичайним членом ЄС, а якщо ми будемо активно працювати, аби зробити ЄС більш потужним. Тим більше, що в другій половині 2018 року Австрія буде головувати в Євросоюзі.
Себастьян Курц вже в 27 років був міністром закордонних справ Австрії. Нині йому 31, і він на чолі консерваторів переміг на минулих парламентських виборах в Австрії і має очолити уряд. В Німеччині друзів Росії в коаліцію не покличуть. Бундестаг провів перше засідання у новому складі. І відразу курйоз. Депутати-центристи і ліві не хочуть сідати поруч із крайньо правими з альтернативи для Німеччини. Цю партію називають проросійською. І через її перемогу на парламентських виборах країною прокотились протест. Поки депутати шукали місця, відкриття засідання довелось затримати. Спікером парламенту Німеччини обрали колишнього міністра фінансів Вольфганга Шойбле, однопартійця Ангели Меркель. Канцлерка вже проводить перемовини про створення коаліції з соціал-демократами, зеленими та лібералами. Людмила Іванова, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск Заману о 21-й. Далі на АТР інформаційна програма «Ахшам». Гарного вам настрою. Побачимося о 22-й.